Дипломатичний раут по Прикарпатськ. Навіщо українські амбасадори з усього світу з'їхалися в Синю Гору? Репортаж із місця подій. Держдеп попереджає, чому Америка не радить своїм громадянам їхати до України і водночас відряджає до нас фахівців із кібербезпеки. Звідки чекають удару? Тендерні абсурди. Як чиновники просіюють державні мільйони крізь сито системи ProZorro і хто замовив сіль з іонами срібла та шовкові хустки? Дитина народила дитину. 11-річна дівчинка на Закарпатті стала мамою хлопчика. Як почуваються обоє? Хто батько і чому ним уже зацікавилася поліція? Маскарад одного збоченця. У Львові чоловік перевдягнувся у медсестру, аби дістатися до дитини. Тепер педофіла шукають усім містом. Чи знайшли? Пішли в тріскучий мінус. В Україні морози, снігопади і перші жертви ожеледиці. Чи справляються лікарі? Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Дипломатичний десант. 300 українських послів з усього світу сьогодні на Прикарпатті. Зібрав їх президент. Мета зустрічі – змінити підходи в зовнішній політиці. Бо викликів занадто багато і нам потрібні союзники. Тож, що саме будуть змінювати, як облаштувалися та про що говорила амбасадор у Синьогорі, розкажуть наші кореспонденти. Такої концентрації дипломатів на Прикарпатті ще не бачили. Державна резиденція Синьогора. Сюди прибувають українські посли з усього світу. Та ще й не самі, а з дружинами. Дружина посла, вона повинна його підтримувати у всьому. І в його планах, і в його роботі. Таку масштабну зустріч, кажуть дипломати, організовували, аби і про рік, що минає, поговорити, і про плани на наступний. А поки захід не розпочався, фотографуються. І за кавою діляться з колегами успіхами. Новообрана президент Республіки Молдова Майя Санду свій перший закордонний візит зробила до Києва у січні місяці. Були дуже хороші переговори, насичені, плідні, які завершилися дуже конкретними домовленостями. Починається офіційна частина. Відкриває конференцію президент. Його головний меседж – Україна має посилити дипломатичну присутність у світі. Тож і нові посольства обіцяють відкрити і змінити підхід у роботі. На більш динамічний і креативний, бо головне – результат. Менше політики, більше економіки. Бо зрештою, саме економіка і спільний економічний інтерес тих чи інших держав зміцнює політичне партнерство між країнами. Української продукції – за кордон має бути більш. І це економізація української дипломатії. Для цього створюють спеціальну онлайн-платформу «Назовні». Послам її вперше презентує міністр. МЗС повністю оцифрує цілу політику. Ми будемо бачити конкретний внесок посольства і МЗС загалом в просування українського експорту і залучення інвестицій. Онлайн-платформа пропонуватиме консультації для бізнесу, адмініструватимуть сайт працівники посольств. А ще будуть супроводжувати українського експортера на всіх етапах – від подання документів до укладення контракту. Дипломати кажуть, вони вже мають чим похвалитися. За результатами цього поточного року, який кінчається, у нас дуже непогані здобутки. Буде десь порядка 1 мільярду 200 мільйонів доларів взаємний товарообіг з традиційним профіцитом України десь 650-700 мільйонів доларів на нашу користь. Далі журналістів просять піти із зали для закритої бесіди. Знову відчиняють двері години за 4. На сцені перша леді, а президент разом із послами у залі. Олена Зеленська презентує нові проєкти. Серед них і громадську організацію, яку створили за результатами Київського саміту перших леді і джентльменів. Наше завдання на наступний рік – популяризація щойно створеної організації. Ми маємо на меті знаходити можливості проведення заходів під брендом «Саміт перших леді та джентльменів» на великих міжнародних майданчиках. Тому я очікую від вас максимальної
максимального залучення, нових ідей, пропозицій, щоб зробити наш саміт популярним. А ще дипломати мають допомогти в популяризації української книги у світі. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Дипломатична порада не їхати найближчим часом до України, закликає своїх громадян Сполучені Штати. Як пояснила речниця Білого Дому, причина у вірусній загрозі. Але окрім ковіду, до оновлених рекомендацій додалися безпекові пункти. Держдеп інформує американців про концентрацію російських військ на українських кордонах. А це є ще одним приводом для занепокоєння. Водночас, без жодних анонсів та публічних заяв, Штати відрядили до України фахівців із кібербезпеки. Мета – навчити наших спеціалістів відбивати масштабні хакерські атаки. А вони можливі, принаймні про це пише американська преса. Більше про таємну команду підтримки розкаже наш Дмитро Онопченко. Він у Вашингтоні все проаналізував. Про приїзд цих людей немає анонсів. Їхню роботу не афішують, їхніх прізвищ немає у прес-релізах. Фахівці із кібербезпеки зі Сполучених Штатів у Києві майже інкогніто. Проте робота, яку вони виконують, надважлива, з'ясувала американська преса. Газета «Нью-Йорк Таймс» пише сьогодні. Сполучені Штати спільно із британцями направили в Україну групу комп'ютерників, які мають посилити захист енергетичних мереж, банківської системи, критичної інфраструктури в цілому. Вони мають і тестувати вітчизняні IT-мережі в пошуках вразливостей, і підготувати державу до нових хакерських атак. Навіть не вторгнення, а кібератаки, які кладуть електромережі, банківську систему та інші важливі елементи української економіки і врядування. Адже ціна за військове вторгнення відома – масштабні санкції. А от винних у хакерських атаках знайти непросто. А довести їхні зв'язки із державою ще складніше, пише впливова газета. Американські чиновники зізнаються, в українських інтернет-комунікаціях, які забезпечують роботу енергетики, органів державної влади, надто багато дірок. І, зважаючи на масштаб проблеми, лунають навіть пропозиції додатково направити в Україну ще й представників кіберкомандування США. Але остаточного рішення щодо цього поки що немає, і на відміну від цивільних фахівців, які вже в Україні, ідея направити ще й військових, це поки що лише пропозиція. А от де американські військові вже задіяні, так це в аудиті української системи протиповітряної оборони. Київ просить Міноборони США в рамках безпекового пакету 22-го року надати нові засоби для захисту неба. І щоб оцінити нинішню ситуацію, із Вашингтона відрядили групу експертів, повідомили в Пентагоні. Ця команда щойно повернулась і поки що немає формального звіту, які висновки вони зробили і як це вплине на ті пакети безпекової допомоги, які ми надаємо Києву. Але це стане частиною широкої дискусії тут, у Міноборони, щодо того, яким саме чином ми далі допомагатимемо Україні в самозахисті. Але щодо кіберзагроз, то постачанням зброї проблему не вирішити. Тому кілька конгресменів пропонують вже зараз заздалегідь офіційно оголосити про американську кібервідповідь і таким чином запобігти атакам на Україну у віртуальному світі. Назвати ціну за напад, як Штати і ЄС це вже зробили у світі реальному. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Миру на Донбасі до Різдва не очікує президент Зеленський. Каже, сьогодні засідає тристороння контактна група, втім сюрпризів, вочевидь, не буде, оскільки попри свята, переговори там стабільно напружені. Стабільно напружена ситуація і на передовій. Сьогодні знову поранили українського бійця. Де зараз на фронті найгарячіше? Дивіться в матеріалі Ігоря Левенка. Постійно стрілка тня, рядом артилерія постійно працює. Фронт на Донеччині, район Світлодарської дуги. Напередодні ворог бив по цій позиції з автоматичного станкового гранатомета. Минулося без жертв та становище напружене, кажуть солдати. На ділянці завівся одноглазий або ж циклоп. Армійці так називають ворожих снайперів. Стояв військовослужбовець на посту, тикий висунув тепловізор наверх. Це вже була 18 година вечора, вже потемніло. І він з першого пострілу розбив тепловізор. Працюють кожен день. І плотно. Землю Донбасу вкрило снігом, і це добре, кажуть бійці. Нарешті в окопах вже немає цієї багнюки, яка додавала солдатам стільки клопотів. І кажуть, в будь-яких обстановках ми свою роботу виконуємо і будемо виконувати. І солдати несуть службу гідно, дають ворогові по зубах, а це діє. Вони тоді трошки притихають.
Бійці кажуть, ворог нагнітає становище на Донбасі, і то відчувається. Ближче до Нового року, мені кажеться, що більшість обстрілів збільшується, їх інтенсивність, і працюють більше з таких крупних калібрів. То, да, більше почали обстрілювати. Про те, що противник концентрує війська поблизу кордонів із Україною, солдати знають. Сприймають цю інформацію як військові, спокійно і виважено. В нашій ситуації, можливо, все, але я сумніваюся, звісно, що напад буде. Ну, в нас ж армія з кожним роком все сильніше і сильніше, і ми дамо гідну відсіч ворогу, і кажуть, ми на своїй землі. Аби дали добро, то, звісно, виженемо. Без проблем. Вистачить сил засобів? Вистачить. Ми готові. Назад ніхто відходить не збирається, це точно. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Ігор Щепет, подробиці, телеканал «Інтер». Четверо обвинувачених у справі про збиття Боїнга MH17 винні у смерті 298 людей. Таке заявили прокурори на суді в Нідерландах. Троє громадян Росії та один українець хотіли збити український військовий літак, а не пасажирський. Але це не змінює суті, пояснив прокурор. Він також підтвердив висновки міжнародної слідчої групи, що в лайнер поцілили саме з російського боку зенітно-ракетної бригади, дислокованої в Курську. Слідів іншої зброї на місці катастрофи не виявили. У Нідерландах триває чергове засідання суду у справі MH17. Напередодні почали представляти обвинувальний акт. Завершити планують до кінця тижня, а наступного року оголосити вирок. Як домогтися миру на Донбасі? Лише дипломатичним шляхом. Про це сьогодні заявив голова фракції «Слуг народу» Давид Арахамія. Депутати монобільшості сьогодні провели підсумкову прес-конференцію. Тож, яка стратегія влади щодо мирних переговорів? Далі пряма мова. Зараз наша стратегія – це перше – деескалація, а друге – це зміна цього нормандського формату. У нас є два варіанти, да, президент на своїй зверненню до нації в Верховній Раді заявив про те, що один формат – це прямі перемовини з Путіним стосовно цієї ситуації, інший формат – додання Сполучених Штатів Америки до цього нормандського формату чи якогось іншого формату, в якому буде брати участь Сполучені Штати Америки. Про виклик до ОДБР знає, але своїх планів не змінить. Петро Порошенко записав відеозвернення і поширив його в соцмережах. У ньому заявляє, що зараз він у Варшаві, там проводить зустріч з європейськими колегами. До Києва приїде, коли вважатиме за потрібне. Я хочу наголосити, що мені передають вітання з Офісу Президента про те, що вони з розумінням поставляться до того, якби я залишився в Європі. Я хочу наголосити, що я не надам їм такого подарунку і повернусь в Україну в першій половині січня, але за своїм графіком. Я нагадаю, напередодні Офіс Генпрокурора оголосив Петрові Порошенку підозру в державній зраді та фінансуванні тероризму через справу про постачання вугілля з ОРДЛО у 2014-2015 роках. На допиті політика чекають уже цього четверга. Непроста, а срібна. Саме такою сіллю хотіли посипати дороги в Ужеледицю в одному зі столичних освітніх закладів. Тендер на закупівлю чиновники оголосили на початку зими, а вже за тиждень знайшовся і виробник тієї самої срібної солі. Втім, угоду вдалося скасувати. Але таких абсурдних закупівель сотні. На що готові витрачати гроші чиновники і чому під їхні забаганки завжди знаходяться підрядники, з'ясовувала Ірина Розова. Озеленити міст Патона у грудні, а ще покласти під ялинку працівникам шовкові хустки з авторським розписом. І це не побажання з листа Святому Миколаю, а реально оголошені державні закупівлі. Так звані тендери, які чиновники за законом мають оприлюднити в системі ProZorro. А потенційні виконавці в умовах конкуренції та у всіх на очах запропонувати найвигіднішу ціну. Але за одне але. Переможець має повністю відповідати вимогам, які висуває замовник. Наприклад, закупівля картоплі і вимога в тендері, що картоплю необхідно доставляти виключно рефрижераторами.
Тобто це такі бусики, які передбачають охолодження продуктів. Тобто, ну, і це абсурд. Навіщо це вимагати? Питання риторичне, і чиновники своїми примхами дивувати не перестають. В одному зі столичних управлінь освіти під кінець року вирішили закупити технічну сіль. Нею посипають дороги. Потреба, здавалося б, нагальна. Але сіль має бути не простою, а срібною. Тобто виробник мав надати лабораторну довідку, що суміш містить іони срібла. І такий виробник знайшовся. Ми побачили, що таку сіль вдалося купити за завищеними цінами в 6 раз від ринку. На цій закупівлі вдалося, хотіли, будемо так говорити, хотіли переплатити більше 150 тисяч гривень. Навіщо чиновники додали іони срібла у вимоги до технічної солі? Розбиратиметься слідство. Утім, і експерти, і представники самої системи ProZorro припускають. І саме для того, напевно, аби туди не міг податися хтось, окрім свого постачальника, і було додано отаку дивну характеристику солі про іони срібла. Все зводиться до бажання, скоріше за все, конкретного замовника провести конкретного учасника, тобто заключити контракт з певним контрагентом. Бюджетні гроші не рахують не лише місцеві чиновники. Цього року Конституційний суд, наприклад, придбав високоточні ваги для зважування вихідної кореспонденції. Ціна – 2,5 тисячі гривень. А ще запасся протигазами на майже 190 тисяч гривень. Не економили і в НАБУ. Там хотіли купити навушники без мікрофона та блютуза за 5 тисяч гривень за штуку. А СБУ придбала шовкові хустки із петриківським розписом по 3 тисячі за кожну. Проконтролювати вимоги, які висувають держзамовники, неможливо, кажуть у ProZorro. Вже повномасштабно в Україні діє підсистема. Система ProZorro, так званий ProZorro Market. Це електронний магазин, там, де можна купувати вже відкваліфіковані товари. До речі, технічна сіль там є, от станом на п'ятницю вона там коштувала 2 гривні 11 копійок. Відповідно, розвиток отаких інструментів, він сильно зменшить отакі корупційні шпарини для того, аби замовники оголошували все на свій розсуд. А поки зупинити підозрілі торги, додають, у ProZorro вдається лише активістам, які сумнівні покупки виносять на загал. Ірина Розова, Вадим Ривун, Юрій Романюк. Подробиці, телеканал Інтер. Дитина народила дитину. Подробиці вже розповідали історію дівчини із Закарпаття, яка завагітніла в 11. І ось вона стала мамою, народила хлопчика. З дитиною все гаразд, хоча немовля досі в лікарні. А от за батька взялися правоохоронці, бо ним виявився відчим новоспеченої мами. Про сімейно-кримінальні пристрасті розкаже Мар'яна Мартин. Дівчинка народила хлопчика. На Закарпатті мамою стала 11-річна Б'янка. Ми розповідали її історію, коли вона була ще вагітна. Пологи були ще місяць тому, але повідомили про це лише зараз. І почалися вони раптово. Хлопчик народився із вагою 2,5 кілограми та зростом 49 сантиметрів. І хоча пологи пройшли успішно, життя дитини було під загрозою. На першу добу життя дитинка доставлена до нас у реанімацію новонароджених. Стан дитинки при поступленні був середньою важкий, за рахунок дихальних розладів. Стабілізувати немовля довелося у реанімації. Хлопчик досі перебуває в лікарні під наглядом неонатологів. Дитинка до нас була переведена на п'яту добу життя з реанімації нашої. Стан дитинки важкий на момент поступлення, вага була 2500, на сьогоднішній стан дитинки краще, але ще трошки коливається, бо не доїдає, набирає вагу, тому дитинка знаходиться ще у нас у відділенні. Мама відвідує дитинку, мама приходить разом із бабкою. Сама Б'янка поки теж у лікарні. Дитину зареєстрували родичі, назвали Шандор. Я нагадаю цю історію. Родина юної породилі з Ромів. Коли ми їх знімали ще у жовтні, Б'янка та її мама Рита розповідали, що самі готові виховувати дитину. Я буду виховувати, купати його і буду доглядати за ним. Коротше, все буде добре. Я беру на себе відповідальність за виховання майбутнього онука. Та як так сталося, що 11-річна дитина завагітніла? Тоді Б'янка розповідала, що батько дитини – 14-річний підліток із Київщини. Але виявилося, все це вигадки. І в програмі стосується кожного, так і зізналася. Насправді це співмешканець мами, якому під 50 років. Я придумала всю цю свалку, він як і Рім, скільки йому років.
Я цю всю придумала, тому що не хотіла, щоб Саша посадився в тюрму, тому що він мені зараз допомагає, можна так сказати. Скільки років цьому чоловіку, від якого завагітніла ваша дитина? 46. Уникнути відповідальності чоловіку, вочевидь, не вдасться. Цією справою вже займається поліція. Провадження відкрили за статтею розбещення неповнолітньої. Слідчими слідчого управління вказані особі повідомлено про підозру, обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Чоловіку загрожує до 15 років ув'язнення. А як буде справлятися 11-річна Б'янка із своїми обов'язками? Мами контролюватиме служба у справах дітей. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. А у Львові свій переполох. В одній зі шкіл у жіночій вбиральні перевдягнений у жінку чоловік чіплявся до 7-річної дівчинки та просив її роздягнутися. Вчасно зупинити педофіла змогла вчителька, яка випадково зайшла в туалет. А от правоохоронці тепер шукають збоченця, або побував він не в одному навчальному закладі. Христина Гащенко знає більше. Усе сталося тут у 43-й львівській школі ще минулого тижня, утім лише сьогодні в соцмережах оприлюднили ось це відео. На кадрах із камер спостереження людина в червоній курці, джинсах і жіночих чоботах безперешкодно заходить у хол і прямує коридором. На третьому поверсі йде у вбиральню. На щастя, під час уроку не виходив в туалет. І за хвилину до завершення уроку одна дитина вийшла в туалет, де він її там застав. Але цього було достатньо, щоб дитина злякалася. Чоловіка у вбиральні зупинили дзвінок і вчителька, яка зайшла помити губку від крейди. Зловмисник утік. Що сталося у туалеті? Чи встиг він скривдити дитину? Жодних подробиць не розголошують. Раніше за порядком у цій школі стежила муніципальна варта. Зараз – колишня прибиральниця. Вона була в холі, камери це показують, тобто засвідчують, що вона стояла спиною, вона від голі-класа. Тобто тут є вона, і за це вона понесла дисциплінарне стягнення у вигляді догани. У школі кажуть, батькам дівчинки порадили звернутися до психолога. Крім того, вони вже написали заяву в поліцію. Там відкрили кримінальне провадження. За фактом розбещення неповнолітніх, санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. А в управлінні освіти створили спеціальну комісію. Це є порушення усіх наших норм сталося, тому що насправді, враховуючи те, що зараз є карантинні обмеження, жодні сторонні особи не допускаються в навчальний заклад, освітній процес. За це також будуть нести відповідальність і керівник навчального закладу. Сьогодні двері у школі для сторонніх зачинені. Навіть батьків не пускають. Дітей віддають їм лише на виході. Чула, що ця особа, вона не тільки тут ходить, вона і інші школи так якби моніторить, де можна потрапити, так як. Я вже думаю, що його у нас на районі немає, він вже десь, напевно, по інших районах ходить. І справді відомо, що цей чоловік уже намагався потрапити в музичну школу в іншому районі, тож у школах Львова посилили охорону. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. А от на Київщині на лаві підсудних опинилася вчителька. А все тому, що виховувати дітей вона вирішила силою. І підняла руку щонайменше на одного учня. І бабуся осиротілою дитиною спускати на гальма справу не стала, а пішла до суду. Наша Марія Ірина Марків сьогодні була на засіданні і намагалася поспілкуватися з педагогом. Чи вдалося? Дивимося далі. Я не хочу, щоб Діму били. Ображали морально, і через те я його перевела в другу школу. Але справу із цькуванням на гальма не поставила і пішла до суду. Пані Катерина для себе вирішила, вчителька має відповісти. Вдарило її по голові вчителька, так? Отако вона, отако його, бабуся, переводь мене, я вже не видержую. Навпроти бабусі сама кривдниця. Свою провину вчителька заперечує. Ні, я не визнаю, тому що я таких дій не спричиняла. З 1988 року працюю на посаді вчителя початкових класів. Ніколи до дітей фізичного насилля не застосовували. Хто ж говорить правду? Суд допитує свідків, батьків і працівників школи. Свідчення різняться. Ну, стало возле парти, він на першій парті, і отак от чітко до нього обращалась, ну, на повищених тонах. Поступала правильно. Держала дисципліну, бо дітки були такі, що не дуже хотіли слухатися. Як преподаватель, вона не повинна була завдати дану ситуацію. Просто, ну, яку ситуацію? З тим, що дитина повинна справді. У мене
Вікторія утекла в школу. Утекла? Да. Вона злякалася. Чого? Ну, так як вона нам розказувала, що мама Лариса Михайлівна стукнула Діну, щоб пішла по шкров. Утім, через те, що один зі свідків не з'явився, у справі поставлено паузу. Засідання перенесли на 10 січня. Якщо провину вчительки доведуть, їй загрожує адміністративне покарання. Штраф до 1700 гривень або до 40 годин громадських робіт. Є ще дисциплінарне – догана або звільнення. Та це вже на розсуд директора школи. Ірина Марків, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». От справу щодо колишнього голови Українського центру оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука Голосіївський райсуд столиці вкотре відклав. Йому, нагадаю, закидають фальсифікацію ЗНО. Та вже понад 3 роки справа гуляє з одного суду до іншого. Активісти, які стежать за процесом, впевнені, обвинувачені через впливові зв'язки, затягує розгляд. Подробиці далі. Голосіївський райсуд столиці. Під стінами пікет. Сьогодні тут мають розглядати справу екс-очільника Українського центру оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука. Його звинувачують у фальсифікації результатів ЗНО на користь золотої молоді. З 2014-2015 року ним та його двома замами була створена корупційна схема, де за кошти вони втручалися в цю автоматизовану систему та змінювали результати ЗНО. Слідством було доведено, що таких втручань було більше 800. Зазвичай збільшували бали саме дітям високопосадовців та впливових людей. Матеріальну шкоду державі оцінюють у 7 мільйонів гривень, а шкоду репутації самої ідеї ЗНО і оцінити важко. Активісти кажуть, як чиновники, його родина роблять усе, аби затягнути судову справу. Майже 3 роки розглядається ця справа. І в кожному суді ми бачимо, використовують різні зловживання своїми процесуальними правами. Ігор Лікарчук має сина Константина Лікарчука, котрий в певний період займав також високі посади в держслужбі. Він також був заступником одіозного керівника ДФС Насірова. Такий зв'язок між високопосадовцями якраз впливає на затягування цієї справи. Невдовзі починається засідання, однак триває воно лише півгодини, бо стає відомо, що цю справу розглядають у 2 судах одночасно – Голосіївському і Печерському. Тож після клопотань прокуратури і адвокатів суддя Олена Первушина переносить засідання. Для того, щоб об'єднати кримінальні провадження, ми повинні призначити їх до судового розгляду. І потім вже стадію судового, знаєте всі, так? Стадії судового розгляду вирішувати питання щодо їх об'єднання і початку слухання їх по суді. Погоджуйтеся, всім зрозуміло. Саме Ігор Лікарчук від будь-яких коментарів відмовляється. Можливо, на хвилинку? Ні. А його адвокат каже, справа затягується, бо так працює система. Варто ознайомитись з матеріалами провадження і з'ясувати, чому саме відбувалися відкладення. Ну, по-перше, є об'єктивні причини. Так? В нас є карантин, в нас є ковід. До того, там, наскільки я пам'ятаю, декілька років ще тому один з обвинувачених взагалі там мав травму реальну фізичну перевагу. Крім того, ці процесуальні питання, що пов'язані з тим, що у Печерському суді всі судді, які є в кримінальній колегії, були слідчими суддями. Наступне засідання відбудеться 17 січня. І тільки тоді почнеться процес об'єднання проваджень. І лише після цього можна буде братися до розгляду по суті. Руслан Смещук, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Тест уже негативний. Перша пацієнтка в Україні з омікроном одужала. Хвора 18 грудня повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів, а вже сьогодні отримала негативний ПЛР-тест. МОЗ уточнюють, хвороба минула в легкій формі і майже без симптомів, оскільки пацієнтка повністю вакцинувалася ще навесні. Чиновники закликають тих, хто ще не зробив щеплення, не зволікати, тим паче в країні достатньо вакцин. Не маємо збавляти темпи вакцинації та втрачати пильність. Особливо, коли йдеться про новий штам омікрон, який вже виявили в Україні. Попередні дані свідчать, що омікрон поширюється значно швидше, ніж всі відомі до цього штами коронавірусу. Наразі випадки омікрону вже підтвердили у понад 90 країнах. Третина серед них – країни Європи.
Україна жовтіє. Невже у четвер карантинні обмеження послаблюють ще у 6 регіонах. Сьогодні Держкомісія вирішила вивести із червоної зони Житомирську, Київську, Миколаївську, Сумську, Черкаську та Чернігівську області. Нагадаю, за правилами жовтої зони усі, хто хоче користуватися транспортом, відвідувати кафе, кінозали чи ходити на роботу, повинні мати хоча б перше щеплення. Ціни на енергоносії для харчової промисловості не повинні підвищуватися, впевнені українські опозиційні політики, бо інакше вартість стратегічних продуктів, наприклад, хліба, неминуче зросте, і люди просто не зможуть їх купувати, як раніше. Не витримають високих тарифів і підприємства, надмірно високі ставки на енергоносії можуть призвести до простою або навіть закриття цілих заводів. А це означає ще більше безробітних та зубожіння українців. Про це сьогодні говорив Юрій Бойко на одному з хлібозаводів Харківщини. І це підприємство, і предыдущее, де був в Київській області, модернізували своє производство, замінили горілки, і це в якійсь степені спасає. Абсолютно очевидно, що єдиний шаг для того, щоб такі підприємства вижили і не було росту цін на хліб, це енергоносителі по доступній ціні. Не 5 гривень за кіловатт на електроенергії, не 40 гривень, не 40 тисяч гривень за тисячу кубов газу, а газ по собівартості так, як для населення, електроенергія так, як для населення. Коли їдеш на допомогу, а потім по неї звертаєшся сам. Кричущий випадок на Рівненщині, там чоловік зі стусанами накинувся на фельдшера швидкої допомоги. У підсумку в медика струс мозку. Нападника затримали одразу, а лікарі вкотре просять на законодавчому рівні посилити відповідальність за такі напади. Бо виїжджати на виклики просто страшно. З подробицями мої колеги. Закрита черепно-мозгова травма. Ну, і імунітет був підвищений. Ну, психотравма. Ну, це сюди кулак якраз попав. І тут отризують. Такі наслідки для Ігоря Мосійчука мав виїзд до пацієнта. Уже 30 років медик допомагає людям, однак напередодні допомога знадобилася йому самому. На нього накинувся п'яний чоловік. На доктора нашого начав там і матами, і перематами. У мене ящик рука був, я якось так ще трохи відтолкнув, лівою рукою, бо вільна була. Він мені сюди попало так кулаком. І потім ногами він вже наче вибив ящика, ногами наче ящика вибив. Усе сталося неподалік ось цього закладу в одному зі спальних районів Рівного. Швидку викликав бармен, бо відвідувачеві стало зле. Медики його вивели, а за ними пішов іще один чоловік. Я не пам'ятаю, як це було. Я приїхали медики, забрали, а далі. Ну я вийшов на вулицю, йдемо. Ну ящик розбитий був і все. Потім нападник намагався втекти, розповідає колега фельдшера. Лікарка викликала на допомогу ще одну бригаду медиків та поліцію, а сама кинулася наздоганяти кривдника. Разом з небайдужими містянами затримали його ще до приїзду правоохоронців. Накинутись на нього я боялася, тому що я бачила, що він зробив з фельдшером. Мене би він взагалі би розмазав по підлозі. Потім вже підійшли, просто перепинили йому шлях, схопили з двох сторін за руки і тримали. Доки тривала бійка та погоня, пацієнт, до якого викликали медиків, утік. А кривдника затримала поліція. Через стан алкогольного сп'яніння він нічого не зміг пояснити поліцейським. За фактом хуліганства відкрито кримінальне провадження. Максимальне покарання, яке може загрожувати зловмиснику, обмеження волі на срок до 5 років. Лікарі швидкої вкотре наголошують, вони беззахисні перед агресивними пацієнтами. Ніхто не знає, що кого чекає. Ми, в принципі, вчора просто їхали собі на травму. Ну, громадське місце так громадське місце. Ну, я би хотіла відчувати себе в безпеці. Щороку лише на Рівненщині стається з десяток нападів на бригади швидкої, кажуть центри екстреної медичної допомоги, але кривдників карають лише штрафами. Ми не маємо індивідуальних захистів, засобів захисту. Прирівняти працівників екстреної медичної допомоги до працівників правоохоронних органів. І за напад на них, щоб їх притягувати до кримінальної відповідальності. І такий законопроєкт вже зареєстрований у Верховній Раді. Якщо за нього нардепи проголосують, нападникам загрожуватиме до 12 років ув'язнення. Щоправда, коли винесуть документ на розгляд і чи знайдуться за нього голоси, невідомо. А поки ж побитий фельдшер перебуватиме під наглядом лікарів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Дві зруйновані квартири і чоловік у реанімації. Це наслідки вибуху в будинку на Дніпропетровщині. Рвонув попередньо газ. Наразі на місці події працює спеціальна комісія. Побувала там і наша Олена Мендалюк.
Рванула я, это не то слово. Вот так вот огонь вверх. Потужний вибух пролунав у квартирі сусіда Наталі Михайлівни. Він живе на 4-му поверсі 5-поверхівки. І якщо на стінах її помешкання лише тріщини, то в іншій квартирі взагалі знесло суміжну стіну. Взрив, і відсюди пішов дим. Двері була закрита. Та хорошо, що була закрита двері, ну, тобто ми швидко відреагували і вибіжали. Я в шортах була, взагалі, дитинок теж босиком на скалах. Після вибуху одразу почалася пожежа, вщент вигоріли дві квартири, а сам будинок пішов тріщинами. От це його ванна входить в мою эту самую прихожу. Окна повилітали, тобто думали, ну, почне все горіти, ну, повезло, що потушили. За попередньою інформацією, вибухнув побутовий газ. Це був вибух газоперервної суміші, яка скупчилася в цій однокімнатній квартирі. Це все, що нам, це все, що ми можемо сказати на сьогодні. Газ вибухає лише в тому випадку, коли концентрація достатня для того, щоб здійснився вибух. Це від 17-15% об'ємного простору, як так званого. Поліція відкрила кримінальне провадження. Це порушення пожежної безпеки. Призначений ряд експертиз для встановлення остаточної причини вибуху. Сусіди розповідають, у квартирі, де стався вибух, мешкав 27-річний чоловік. І він частенько зловживав алкоголем. Он судимий, сидів, щоб часто закладував, і вчора так же само він був п'яний. За борги у квартирі відключили світло і газ, тож мешканці будинку припускають, рвонути міг газовий балон, яким власник обігрівав помешкання. У нього отоплення вдома не було, він отоплювався балоном. І пройшов взрив. А, тобто це не печка? Ні, не печка. Печка у нього все в цілості і сохранності стоїть. Я сьогодні заходив, смотрел, тобто там, як би, ну, печка даже не пострадала. Взрыв именно был в дальней комнате, который вынесла и стенку с соседями. Сам власник квартиры в реанимации лекарни. Він зазнав 40% опіків тіла. Зроблені первична хірургічна обробка опіків, накладені пов'язочки асептичні. Ну, все робиться на даний момент, то що необхідно робити на даний проміжок часу з такими опіками. Великі опікові поверхні і глибокі дуже. Тому ще хворий знаходиться в шоці і зараз ще є загроза життю його. Мешканці під'їзду, де стався вибух, уже вивозять свої речі з квартир. Кажуть, жити тут страшно. Потерпілим запропонували оселитися в гуртожитку. Поки з'ясовують причини вибуху, в будинку перекрили газопостачання. Спеціальна комісія визначить і суму збитків, і хто саме їх компенсуватиме. Олена Мадрюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Сотні аварій по всій Україні. Зима прийшла майже в усі регіони. Через мокрий сніг на дорогах ожеледиться, а надвечір траса перетворюється на ковзанку, бо морози. І рятувальники зараз просять про одне – за можливості не сідати за кермо. Наші кореспонденти розкажуть, в яких областях ситуація найгірша. Смертельна троща на трасі Одеса-Миколаїв. Водій легковика на слизькій дорозі пішов на обгін, не впорався з керуванням і врізався у вантажівку. Від удару легковик перетворився на брухт. Водій і пасажир вазу загинули на місці. Керманич ваговоза не травмувався. Через аварію на трасі утворився величезний затор. Рух був ускладений ще й через мокрий сніг та ожеледицю. Відомості про вказане кримінальне правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, особи, яка керує транспортним засобом, що потягло за собою загибель декількох осіб. Масштабна аварія і на Волині. На трасі не розминулися позашляхових з мікроавтобусом. Семеро постраждалих, з них троє дітей у реанімації. Хто порушив правила, з'ясовує поліція. Двоє постраждалих і на Запоріжжі, неподалік села Приморське, зіткнулися вантажівка і легковик, постраждали водій і пасажирка останнього. Шофера довелося визволяти рятувальникам, обох ушпиталили. Допомога надзвичайників знадобилась і на виїзді із села Таврійське. Там на слизькій дорозі перекинулася автівка, її підняли на колеса за допомогою крана. Внаслідок події ніхто не постраждав. На момент виникнення ДТП в автівці перебував водій і двоє пасажирів. Від медичної допомоги відмовилися. Через ожеледицю в самому Запоріжжі лише до обіду сталося майже 40 аварій. Причинами були це порушення правил маневрування і також обгони. Водії не розрахували свою швидкість і не врахували дорожню обстановку. Звикли до більш сухої, напевно, погоди.
Одразу 8 машин зіткнулися на трасі Рівне-Луцьк. Попередньо водій вантажівки не зміг загальмувати на слизькій дорозі та врізався в легковик, який їхав попереду. Далі, за інерцією, машини почали таранити одна одну. Двоє людей постраждали, але від госпіталізації відмовилися. Через слизьку дорогу патрульні склали протокол на підрядника, який обслуговує цей шлях. Водіям рекомендуємо укомплектувати транспортний засіб сніговою лопатою, тросом, достатнім запасом пального та мати при собі термоси з гарячим чаєм, заряджений мобільний телефон, теплі речі, ковдру для можливості зігрітися. Все ж, за можливості, рятувальники радять не планувати поїздки на далекі відстані. Анна Каменєва, Інна Гогой, Сніжана Сидорук, Марина Михайловська. Подробиці телеканал «Інтер». Замерзає і столиця. Через похолодання в Києві відкрили півсотні пунктів обігріву. До них можуть звернутися всі, хто потребує допомоги. Наш Олександр Васильченко проінспектував кілька з них і готовий розповісти, як не потрапити в біду під час морозів. Спочатку замело, тепер замерзає. Вулиці столиці сьогодні перетворилися на ковзанку. Це один зі столичних травмпунктів. У нас двоє пацієнтів було вночі і четверо зранку. В основному травми – це гомілково-ступневий суглоб і верхня кінцівка – це променево-зап'ясний суглоб. Це типові переломи для сніжного сезону. Перелом в кисті, ну, досить такий неважка травма. Але імобілізація, десь йому гіпсова імобілізація і випадіння від роботи десь на 1,5-2 місяці. Зазвичай, каже лікар, гаряча пора в травмпункті вранці або ввечері, коли всі поспішають на роботу чи додому. Основна, якби, причина падіння – це неуважність пацієнтів, вони не враховують погодні умови і вони спішать. А от із обмороженнями, стверджують медики, пацієнтів у них поки що не було. Ймовірно, не буде. У столиці запрацювали 44 теплопункти. Ось один із них у Подільському районі. Заходимо всередину. У вас є прививка? Звичайно. Дивіться. Можна заходити. Дякую, да, заходьте. А от невакцинованих, запевняють, усередину не пускають. Зазвичай сюди приходять до 5 людей на день. Переважно без хатьки, розповідає соцпрацівниця Наталя. Але бувають і літні люди. Тут можна зігрітися, випити чаю з печивом, а ще отримати теплі речі. От одяг. Ганий одяг, гарний. Ось є. Одягу туди... Хватає, он, дивіться, навіть на якомусь ще міху. Із взуття теж можна щось вибрати. Зараз залишилося літнє взуття, господі. Зимове вже розібрали? Так, да, зимове розібрали. Пані Наталя пропонує і мені щось корисне взяти на згадку. Які гарні туфлі, лежать і ніхто не хоче брати. Ну, зараз зима, звісно, не посягає. А так, на літо, гляньте, які гарні туфлі. Від подарунка, звісно ж, я відмовився. Краще нехай ним скористається той, кому він потрібніший. Утім, такі теплопункти працюють лише вдень. Якщо людина попала у скруту у темну пору доби, то, звичайно ж, можна скористатися цілодобовим пунктом обігріву. Таких, до речі, у столиці більше 10. Це один з них. На вході нас зустрічає співробітник комунального підприємства. Добрий день, а ми пункт обігріву. У нас є домовленість. Так, проходьте, проведіть нас, будь ласка. Пані Анна розповідає, сюди люди часто приходять погрітися. Сьогодні ще ніхто не був, може, на тих смінах було. А взагалі, от коли холодно? Ходять, так. Да. Усередині чисто, охайно, а головне – тепло. Чайник, чай, обігріватель, ну, топчан. Щоб можна було прилягти та обігрітися. Одночасно сюди пускають до 4 людей за вимогами карантину, але не відмовлять нікому. І в разі потреби нададуть медичну допомогу. Маски захисні і аптечка для першої допомоги. Антисептик. Морозна погода в столиці протримається до вихідних, та найхолодніше, попереджають синоптики, буде в четвер. Подекуди температура знизиться до мінус 20. Олександр Васильченко, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Омікрон змінює багаторічну королівську різдвяну традицію. Через стрімке поширення нового штаму у Великій Британії Єлизавета II порушить усталий порядок святкувань. Королева проведе Різдво у Віндзорському замку замість Сандрінгемського палацу. Маєток розташований за 160 кілометрів від Лондона. Туди на святкування щороку з'їжджалася вся сім'я. Королева скасувала також передріздвяний обід, який зазвичай влаштовує для великої родини.
Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Завтра у цій студії зустрічайте мою колегу Наталію Бєлашову. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.